не знижуєте тариф, тариф залишається тим, який був встановлений. Так, ви робите знижку згідно тієї формули, яка наведена в постанові Кабінету міністрів, і вона стосується лише тих, буде стосуватися лише тих місяців, коли ціна природного газу менша, ніж та, що закладена в тарифі. Так. Так, щоб наші люди не очікували, що сьогодні ми робимо знижку 26% і вона розповсюджується на кожен місяць. Сьогодні ми говоримо тільки про грудень місяць. Так, у грудні. Тоді, коли ціна була нижча тієї, що встановлена в тарифі. А так, якщо буде, наприклад, ми знаємо, яка вже ціна на січень, а якщо в лютому буде ціна менша, то у вас знову буде можливість такий перерахунок зробити. Так, у нас буде можливість в лютому тоді знизити. З кожним разом, скільки буде знижувати ціну на природний газ Кабінет міністрів, наскільки будуть знижуватися тарифи для людей. Плата перераховуватися. Буде така можливість, так. Зрозуміло, так? Але хочеться ще пояснити. Була заявлена така позиція про те, що деякі міста знижують тариф. Але я хочу сказати, що до таких міст відносяться такі міста, як, наприклад, Кропивницький, в якому ціна була, мені здається, взагалі найвища, ну там ще в Луцьку була. Вона була 2137 гривень 81 копійка за 1 гігакалорію. Тобто у нас в Южному ціна менша, набагато менша, чим у деяких містах України. Тобто у нас 1394 гривні, так? Тобто 1300 і 2000. І 2100. Так вони доставочні? В них сезонний, тобто це одноставочний. Но є міста, в яких і двоставочний, але набагато більша ціна. До речі, хочу сказати, те, що ми сьогодні маємо двоставковий тариф, це вигідніше, тому що ми можемо оцю складову газу, яка входить до тарифу, ми якраз можемо її абсолютно спокійно коригувати, якщо вона зменшується. Тому що ми виокремили звідти вже всі інші затрати. Так, добре, голосуємо. Хто за? Да, будь ласка. 26%. В грудні. 26%. Ні, тут мене не... В рішенні немає. Ні, в рішенні немає. Тому що ми даємо ми їм право. Можна коригувати чуть-чуть там незначно. Саме підприємство, згідно цієї постанови, взагалі могло би без нашої участі зробити по цій формулі знижку. Але є деяка законодавча колізія, тому що є закон про житлово-комунальні послуги, в якому чітко написано, що до 1 травня 2020 року підприємства мають надавати послуги своїм споживачам за тим тарифом, який затверджений в договорі, який був укладений на час, по тому тарифу, який укладений був закладений в договорі. Тому ми, як виконавчий комітет, надаємо право нашому комунальному підприємству все ж таки зробити цей перерахунок і дотриматися нормативно-правового документу, який нижчий за закон. Тому що вони себе страхують в якійсь мірі, тому що ці постанови Кабінету міністрів на сьогодні юридично немає, немає якого такого законодавчого права, щоб воно колись захистили, якщо прийде КРУ, перевірятись, вони не можуть, скажімо так, ссилатись на цю постанову, а на рішення виконкому мають право. Так, є ще питання? Нема? Хто за, прошу голосувати. Все, дякую, одноголосно прийняли. 2019 рік, це є перехідний період за законом про житлово-комунальні послуги, підприємство не має змоги змінювати чи коригувати тариф. Але Кабінет міністрів надав право комунальному підприємству здійснити перерахунок плати за теплову енергію та послуги централізованого опалення у тому випадку, якщо ціна природного газу, яка є в структурі тарифу, вища, ніж та, за якою фактично закуповувався природний газ у грудні 2019 року.
Оскільки ціни на природний газ у грудні значно були знижені, то підприємство має таку можливість, і ми здійснимо перерахунок за послуги централізованого опалення для споживачів міста Южного приблизно на 26-27%. Це буде різна сума, це може бути як 100, так і 200-300 гривень. Більше все залежить від того, яку кількість теплової енергії спожив будинок, споживач конкретний. Тобто, оскільки на кожному будинку встановлені теплолічильники, і ОСББ може впливати на кількість, регулювати більше-менше, тому різне було споживання у грудні і різною буде сума перерахунку, але в процентному відношенні це буде 26%. Перераховуватиметься лише умовна змінна частина тарифу, тобто ціна однієї гігакалорії по суті. На коефіцієнт є в постанові порядок перерахунку, там встановлена формула, і за цією формулою встановлено коефіцієнт, нам розраховано, і ми перерахуємо вартість однієї гігакалорії у грудні. Тариф не змінюється, він залишається тим же, що й був, він продовжує діяти і на наступні місяці. Це фактично є знижка грудня. Саме у грудні ціна газу природного була нижча, тому це знижка грудня безпосередньо. У січні нам вже відомо, що ціна газу знову зростає. Зростає також вартість транспортування та розподілу природного газу в два рази фактично. Тому у січні ми вже бачимо, що такої змоги не буде надати таку знижку. Але у грудні вона є. Як це вплине на фінансові зміни на підприємстві? Це ніяк не вплине на зміни на підприємстві фінансові, оскільки це не є повернення, фізичне повернення коштів. Ці кошти будуть зараховані як переплата на наступний місяць або як знижка у цьому місяці. Тобто, якщо споживач уже сплатив, то це фактично буде відображено вже у січні. У платіжках січня він побачить таку графу, перерахунок, і кожен отримає цей перерахунок, незалежно від того, сплатив він уже послугу за грудень чи ще ні. Також треба зазначити, що пільги та субсидії на пільги і субсидії даний перерахунок ніяк не вплине. Тобто, якщо людині призначено субсидію, то вона її отримає саме в тому розмірі, який і встановлено для неї встановлено ПСЗН. Для нас це це просто не отримання якоїсь частини доходу, але збитку ми не отримаємо. Тобто для ЮТКЕ це, можна сказати, невигідно, так? По суті, дійсно невигідно. Це могла би бути додаткова така можливість розрахуватися з боргами за газ перед НАК «Нафтогазом», що по суті і робилося, так, усі кошти, які ми отримували, більше 70% ми сплачуємо за природний газ НАК «Нафтогазу» автоматично за спецрахунками. Це би лише прискорило, якби ми не робили такого перерахунку, це би лише прискорило розрахунок наш з поставником природного газу. Ось і все. Під час засідання зазначили, що ви могли внутрішньо на підприємстві вирішити, так, і не виносити це на виконком, чи як? За постановою це виключно право підприємства надавати таку знижку чи не надавати. Тобто це не наш обов'язок. Ми можемо надати знижку, а можемо і ні. Це рішення самого виробника. Проте, оскільки тариф нам встановлює виконком, то ми вирішили, що буде правильним, якщо і виконком нам надасть таку можливість, так би мовити, узаконити таке наше рішення своїм рішенням. Так було проголосовано, тому що це дійсно буде правильно для нашого населення, якась знижка, тобто ціна газу для підприємства знизилась, а тариф залишається незмінним. Тому постанову Кабінету міністрів було прийнято, щоб була можливість підприємства зробити такий перерахунок для нас, не тільки для населення, а всім споживачам, які потребляють теплову енергію. Тому на засіданні виконкому було прийнято рішення
яке надає право підприємству це зробити. Чому на виконкомі? Тому що є колізія у законодавчому полі, тому для того, щоб захистити підприємство, було це рішення винесено на засідання виконавчого комітету та проголосовано. Основний споживач підприємства – це населення. Тому і було прийнято таке рішення, щоб якимось чином все ж таки надати споживачу знижку в якості от зменшення плати за централізоване опалення та теплу енергію за грудень 2019 року. 26%, там майже 27%, так? Це багато? Ну, траплялося таке вже в практиці чи ні? Ні, це вперше, тому... Ну, все буде в подальшому залежати від того, як буде змінюватися ціна для підприємства. На даний час, от, в грудні, ця потреба і можливість була, тому виконали, а далі будемо дивитись. Ну, на січень, як сказав директор підприємства, майже перерахунку не буде. Вже в лютому будемо дивитися, яка буде ціна для підприємства. Це буде вирішуватися кожен місяць. Ну, на даний час, да, ми знаємо ціну газу за січень з транспортуванням, тому ми рахуємо, що знижки ніякої не отримаємо, щоб підприємство не загнати в борги. А у лютому будемо бачити, яка буде ціна. То підприємство підписало додаткову угоду, в якої регулюється ціна газу кожного місяця. І вона може збільшитися, може зменшитися. Тому будемо бачити, що буде попереду. Відносно грудня зросла ціна транспортування і ціна газу, ну, майже от названа цифра була 4200 гривень у грудні і 5500 гривень у січні. Тому це можна прорахувати, який відсоток зросла ціна газу. В тарифі підприємства була ціна газу от по прошлому опалювальному періоду 6200. Тому бачимо, що все ж таки ціна газу знижена, але при цьому зростає ціна транспортування, що не дає змогу якось маніпулювати, ну, регулювати. Тобто вона, в принципі, стається незмінною, тобто такою, як є в тарифі. Я сьогодні почув, як сказали, що це новорічна акція. Це точно так виглядить, тому що це зниження йде тільки за грудень місяць. Перерахування буде зараз в січні за грудень на 26% по нашому місту. Але ми не знаємо, що буде в січні, що і в слідуючих місяцях ми цього не знаємо. Але згідно постанови Кабінету міністрів, ми сьогодні прийняли рішення на виконкомі про те, щоб знизити ціну на тепло на 26%. Ну, як Кабінет міністрів говорив, що зниження буде від 20 до 30%. У нас, по нашим розрахункам, це складає 26%. Будемо чекати, що буде далі.